Вітаю, наші глядачі! Привіт! Раді бачити вас на нашому телеканалі, чудесному каналі, бачити та знайомитися з багатьма нашими фактами, подіями та нашими цікавими-цікавими рубриками. Тож, Даринко, розкажи нам, будь ласка, чим ти взагалі цікавишся? Які твої, можливо, хобі, звички, інтереси? Я люблю рисувати, танцювати, петь, що я тільки не люблю. Ну, це дуже таке цікаво, так. Дуже багато насичена в тебе програма і дуже широке коло інтересів. Общення. І спілкування також. А от ти сказала, що ти любиш, полюбляєш малювати, так? А да, що саме любиш? Художниця? Это вообще, мы дети, вообще все люди, которым еще мне 13 лет, не обращайте на это внимание, мы все любим рисовать. Даже взрослые то рисуют. Ну, лично я люблю рисовать, ну, как обычно, цветочки, сердечки. Но нет, также я люблю еще рисовать всякие леса, там, пейзажи. Ну, я пытаюсь. Ну, перші спроби так. Ти, головне, не зупиняйся, а крокуй. А чим ти, до речі, малюєш? Карандашами, фарбами, фломастерами? Чи ще під руку попереду? І карандашами, і фломастерами, і краскою, і всім, чим тільки нахожу вдома. Я нахожу там, у мене вдома баночка є така, там ось це і карандаші, і фломастери, і навіть кусочки краски валяються. У тебе, напевно, дуже велика колекція вдома якихось твоїх малюнків, шедеврів. Раніше я займалася, кстати, рисуванням. У мене є вдома така картина. Прям большая картина пейзажа, зимнего пейзажа. Я такая достаю, такая смотрю на нее, я художник. Потом убираю картину, пытаюсь что-нибудь рисовать сама. И понимаю, нет, я не художник. Хотя в душе я настоящий художник. Ну, мы и в душі справжні художники, талановиті люди. Тож, а я вважаю, що ти навіть не в душі художник, а й загалом. Якщо плекати цей талант і намагатися далі малювати, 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 то ти обов'язково вималюєшся, станеш художником, відкриєш свої власні там виставки, покази, галереї тощо. Деньги, деньги, деньги. Так, це все, до речі, дуже цікаво. Дуже багато людей зараз творчих і олівцями, і фарбами малює. Де тільки завгодно. А що ми дізнаємо взагалі про карандаші? Ну, карандаші, в них знаходяться стержні, благодаря яким ми рисуємо. Карандаші не можна роняти, так як, якщо ми їх уронимо, то стержні будуть ламатися, і коли ми будемо їх точити, то у нас виходить, що стержні будуть випадати. Ми такі думаємо, йо-моє, що ж таке? А на самом деле, ось він секрет. Ось скільки вже цікавих фактів ми вже дізналися про карандаш. А давайте тепер перейдемо до нашої наступної рубрики і подивимося, що взагалі наші молодші глядачі знають про карандаші. Карандаші. Карандаши, они бывают разноцветными. Карандаши – это такие вещи, которыми рисуют на бумаге, на картоне иногда. Карандаши любые могут быть, и цветными, и простыми. В карандашах есть грифели, которые могут биться. Карандаши бывают разные, они бывают цветные, в виде ручек, бывают обычные простые карандаши. Еще бывают деревянные и нетервянные. Без них не впускать в школу. Когда они были карандаши, человеки рисовали ухарьками. Их придумал. Карандаши придумали, чтобы рисовать на мультике. Чтоб все люди могли рисовать и писать, чтобы рисовать ими, чертить что-нибудь. Ну, ось такі цікаві відповіді наших маленьких чомучок про карандаші. Діти дуже такі розумні, да, дуже багато взагалі цікавляться її карандашами. Саме цікаве те, що карандаші будуть різноцвітними. Я-то об этом не сказала. А це основний факт, до речі, що всі карандаші бувають різнокольоровими. Да. Тож це цілком вірно. Тож, які в тебе ще, можливо, є такі цікавинки? От я бачу в тебе сьогодні дуже така гарна зачіска, така цікава. Ні, я серйозно говорю, дуже багато дівчаток приходить до студії з такими шикарними зачісками. Ти сама робиш зачіски? Ні, мені допомагає мама. Мама у мене з дитинства плетє коси, там всякі такі кукла. Вона навчилась на куклах і вирішила, а чому на куклах? Зараз у мене дитинок родився, треба спробувати на ньому. Вона така починала пробувати, і оп, вийшла і французька коса, і яких причесок тільки немає. До речі,
Ваша прическа такая оригінальна. Ну, вот. Це бублики, я так понимаю, да? Так, до речі, це така от експериментальний такий образ сьогодні. Я взагалі ніколи не носила цих гулік, чесно кажучи, але коли сьогодні мені не сама, звичайно, робила це, в мене взагалі руки не звідти ростуть, щоб робити такі шикарні зачіски, чесно. Я навіть, звичайно, колосочка не можу собі такого зробити, як знаєш, люди роблять собі такі там, накрутять, намутять там собі такі шикарні колоски. Шедеври на голові роблять. Не знаю, чесно, в мене якось хвостик, косичка, гулька, все. Ну так, ну таке. І косичка така, так, думаю, рибна, да? Рибна, так. Рибовий хвіст, так. Ну така от зачіска і вийшла. А чи знаєш ти, що взагалі варто робити для того, щоб в тебе було розкішне волосся, з якою можна потім робити різноманітні зачіски? Ну, ми ж самі дівчатки. Ми це не то, що повинні знати, ми це просто обов'язані знати. Но... І користуватися також. Да, ну, естественно, все знают, что волосы надо мыть шампунем, чтобы они были чистыми, ну, хотя бы раз в неделю, я так понимаю. И, естественно, за ними надо ухаживать, то есть расчесывать их, а не проснулась утром с такими волосами, и такая сразу, оп, хвостик. Пришла в школу, а нащо расчесываться, что уже зачистка готова, нащо. Да, но самое ужасное, это когда бывает перхоть в голове. Это капец. Это же хвороба також, это уже самое прикро так, что когда такая вот негаразды таки на голове. А вот как ты, вот ты рано встаешь, да, утром, я так понимаю, ты встаешь, у тебя такая на голове бандура. Ты их расчесываешь или ты как-то сбрызгиваешь, не знаю, разные средства, там, например, там, не вентилятор, а кондиционер там для волос есть, там, ну, много разных есть такие. Ну, честно кажучи, я взагалі расчешусь і так і піду, все. Мені якісь бальзами, кондиціонери, там, спреї, ну, я вважаю, що це воно не є корисним для нашого волосся, оскільки дуже багато зараз хімікатів роблять, і шампуні, і загалом, що шкодить нашому волосю. Тож, вибираючи якісь певні такі засоби, треба читати, і взагалі, з чого його роблять, і чи не залишишся ти потім лисим. Ой, опять про плохое. Тож перейдемо так до нашої наступної рубрики. Дізнаємося більше взагалі про шампуні, як правильно взагалі вибирати ці шампуні, користуватися, як часто мити голову шампунями, аби не спотворити свої розкішне волосся. Мій прекрасний волос. Перший шампунь створений в 1881 році, а перша його маркетингова кампанія звучала як «мило для загального застосування». Продавці радили використовувати шампунь не тільки для особистої гігієни, а й для миття туалету, кухні, пральні. Говорили, що він підходить для дітей, собак, коней і навіть для чищення натуральних і вставних зубів. Всі шампуні містять силікон. Він вкрай необхідний волосю для захисту, оскільки інші складові шампуню змивають природне водонепроникне покриття волосся, що виробляється волосяними цибулинами. У країнах з жорсткою природною водою в шампуні додаються полімери для підвищеного піноутворення. Дитячі шампуні містять менше таких елементів, адже дитячі голівоньки більш чутливіші до шампуней, ніж у дорослих. До речі, у відкритому космосі астронавти використовують шампунь, який не потребує змивання. Він наноситься та витирається рушником. Такі сухі шампуні розробили для лікарень, де лежать люди, не здатні приймати душ. Хоча і зараз, коли людина поспішає і в неї нема часу помити голову, використовує сухі шампуні. Ні ті, ні інші засоби лікарі не радять часто використовувати. Оптимально мити голову 2-3 рази на тиждень. Ну, мы узнали о том, что, оказывается, еще и сухой шампунь для волос, что некоторые и нужны не для того, чтобы в больнице люди, которые не могут мыться, я так понимаю, они брызгивают волосы и такие красивые становятся. Так, ну, сухі шампуні, власне, виготовили для того, щоб людина, коли вона не в змозі довго мити голову, там, да. Я не знаю, вона просто збризне на голову цей шампунь, і волосся буде чистим. Ну, чесно кажучи, якось скептично відношусь до цих сухих шампуней. Хімікати. Не знаю. Щось воно на голову, я якось не уявляю, що ти ось побризкаєш голову просто волосся якимсь спреєм, і воно буде в тебе таке чисте одразу. А куди ж дінеться той бруд, який... Перхоть. Так, куди ж та саме лупа дінеться, і взагалі куди дінеться той бруд, який там в волоссі. Ну, так. Це вже нам, не знаю,
Я таким не користуюся, а ти, до речі, користуєшся таким? Чим ти взагалі користуєшся? Я? Ну, у мене волосы не тоненькі, виходить, і їх дуже мало. Виходить, що якщо... Ну, так, да, рідкі волосы. І виходить, якщо я їй роблю хвостик, то виходить отакая резиночка і отакі волосы. І тому у мене є спеціальний шампунь, який, ну, увеличивает, я помою голову, смою, у мене увеличуються волосы немножечко в об'ємі. А бувають такі шампуні, да, для об'єму, я з тобою згідна. Ну, у мене також є такий шампунь для об'єму, ага. Ну, тож дуже такі прикольні штуки. Ну, це ми про свої, про дівчачі тут говоримо, про наші таємниці, такі шампунні таємниці. А подруги, до речі, як твої, які зачіски вони, можливо, роблять, як вони доглядають за волосся? Мої ровісники, дівчатки, да, вони, у них сток, от, знаєте, полочка, як у обычной дівчатки, там шампунь, да, там кремушек, там такое, а у них так все, так настально баночек, капец. Получается, баночки и сухие шампуни, и кондиционеры, и всякие брызгалки там, вот, например, там лак и тому подобное. Ну, вот, наверное, штук 10 их так стоят в рядочек. Я такая думаю, зачем тебе столько? На кожен день, напевно, вони використовують. Це на понеділок, це баночка на вівторок. І так кожен день якась нова зачіска, якийсь там специфічний волосся, там я не знаю, що там вони з ним роблять. Саме цікаве, що у них же потом, коли виростуть волосся, ну, коли вони ж повзрослеють, ці дівчатки, у них, виходить, волосся будуть такі сухі, як сено. И, естественно, расчесывать будет очень трудно, они будут ломаться. А у меня и у тебя будут самые прекрасные шикарные волосы. Что мне сказал эксперт за догляду за волоссям? Дуже таки цікавий, дійсно таки знати про корисні і некорисні властивості таких шампуней, бальзамів, кремів, тощо, що ми використовуємо зараз. З малого віку це дуже таки є небажано, оскільки дитина, використовуючи такі шампуні на своє вразливе, чутливе взагалі волосся, може собі зашкодити на майбутньому. І в неї вже буде зачіска далеко не така. А як ти думаєш, а тварин можна купати цими шампунями чи не можна? Ну, чесно говоря, у мене були такі експерименти. Ты купала тварин? Да, я нашла дома какой-то старый шампунь, ну, как бы по запаху он вроде нормальный, да? Ну, у меня не было средства, чтобы покупать своего кота. Да, кстати, моего кота зовут Мурзик, я вам говорила уже, да, он обыкновенный. И получается, я его положила в ванну. Естественно, коты не любят купаться. Нет, есть, конечно, некоторые коты, которые действительно любят купаться. Бывают, да, выключения, так, бывают взагалі люблять, только сами просятся, ну, помыть меня. А мой, ну, капец, не любит просто, ну, вообще. Я его ложу в ванну, он уже мяу, уже все, уже крик на весь дом, и я не знаю, что мне делать с ним. Я такая думаю, ну ладно, я читала, что коты любят такую вот, надо воду пробовать на руку вот здесь вот. Комнатные температуры, да, чтобы не было холодное, а горячее. Так. Потому что денег у них тоже как бы оказывается чувствительно хуже. И я такая пробую, ну вроде нормально, давай его под воду. А оно, ну я не знаю, это как для нас, наверное, как в огонь, так для него в воду. Вот, ну вроде намочила, уже вроде такой стоит, уже думает, боже, что ты сама собираешься делать? Я его, давай шампунь. Ну, шампунь, наверное, он такой был женский, скорее всего, потому что фиолетовый такой, знаете, запах такой запах приятный. Запах там был такой шикарный, да, пахучий кит. И с запахом там лаванды кит. Да-да-да. Я же давай шампунь на него выливать, начинаю втирать. А получается, оно, ты же помыла, кот мокрый, точнее, да? И шерсть вот такая вся, ну, шерсти, из всей шерсти осталась вот сторечка. И я его давай втирать. А, ну, как бы, эффекта такого-то и нету. Я давай еще больше шампуня. Думаю, да что ж такое? Бедный кит. Ну, в общем, эксперимент закончился тем, что вроде помыла. Кит живый залишился. Кот живой. Ну, чтобы кит был живый. Вот, получается, я только половину помыла его. Он больше не смогла. Ну, так, поэтому, думаю, лучше настоящими средствами для котов, которые действительно предназначены для животных, мыть. И вообще лучше, я так думаю, отнести его вообще этому, знаете, как это, есть парикмахерские для нас, девочек, для вообще для людей, а так парикмахерские будут для животных. Отнести его вообще туда, пусть не уже делают, то и делают. Ну да, я побоялась обнести туди. Можливо, там теж помиють мого котика якоюсь шампунью взагалі невідомого походження. А як ти думаєш, а породистих кицюк самому можна мити своїми шампунями? Породистые, я думаю, нет. Ну, потому что породистые у каждого кота, как бы, каждый кот у него свои, как бы, как у нас принципы, вот. То есть, если для нас, для обычных котов обычный шампунь еще как-то подходит, то для них, например, шерсть может закончиться тем, что шерсть будет опадать, вообще другого цвета станет. Ну, с тобой цілком згідна, дійсно так, оскільки породисті коти, вони більш
вибагливіші до людських таких шампуней, там, я не знаю, засобів догляду за ними. Да, милом таким миєш. І таке інше. А давай тепер, ми вже заговорились про котів, перейдемо до нашої рубрики і дізнаємося про таку нову породу котиків, як канаані. Порода кішок канаани виведена нещодавно. Від лінії дикої степової кішки порода канаани успадкувала пристрасть до прогулянок на свіжому повітрі і незалежний характер. Вони швидко звикають до нової обстановки, невибагливі, непримхливі до їжі. Від домашньої кішки канаани перейняли поступливість, врівноваженість і любов до ласки. Беручи знаки уваги, ця кішка обов'язково відповість задоволеним муркотінням. Вигулюючи цю кішку на вулиці, рекомендується використовувати повідець, оскільки її вільний і безстрашний характер може заподіяти господареві багато клопоту. Кішка може втекти, і знайти її буде непросто. Ну, як ти, Дарина, думаєш, що це за котики такі? Ну, они как бы породы вроде разные, но они как будто все одинаковые на самом-то деле. Но хотя, да, действительно, для них нужен свой уход, свои, естественно, средства, даже сама шампунь, мило там, тому подобное. Ну, дійсно так, які б котики не були, породисті, не породисті, я вважаю, що доглядати за ними треба якось відповідно якимись спеціальними засобами тощо. Ну, а одним із таких ключових елементів догляду – це своя увага, оскільки будь-який котик, напевно… Така вірьовочка, да, достеж така… Так, будь-який котик дуже полюбляє гратися зі своїми господарями, своїми… Кстати, про от этих вот котов, що ми також смотрели, у мене є вдома картина з цими котами. Я всі думаю, що це таке? Тому що там, вроді би, коти і ще така якась жінка. Женщина, ну, индийского такого происхождения, она там сидит, и я думаю, что это означает? А я поняла, они похожи как-то. Ну, можливо так, можливо, жінка якась, або кішка з тих країв, і вони якось собі. Вона в другій житті була таким котом. Все може бути, теж наші пухнастики також зараз, оскільки холодний такий час настав, також необхідно приділяти і увагу своїм котикам, і догляд, і дарувати їм більше тепла. Тож не забувати про братків наших менших. І дуже багато уваги їм потрібно. Да. І це треба не забувати. І нашим тваринкам, і взагалі будь-кому із своїх ближніх. Тож, шановні глядачі, ми вам пропонуємо переглянути далі наш мультик. А сьогодні ми з Дариною з вами прощаємося і бажаємо вам приємних вражень, моментів і теплих зустрічей. Щоб у вас побільше було таких животних, як ми розказуємо, добрих, милих і завжди, які можуть вас вислухати і зрозуміти в будь-який момент. Па-па! Mm-hmm.